Вітаю усіх! До вашої уваги відеоурок для 8 класу на тему «Відокремлені прикладки». Отож, відокремлена прикладка – це іменник, який дає другу назву предметові. Отож, шукаємо іменник другу назву у реченні. На Великдень печуть особливий хліб Пасху. Зверніть увагу, слово «хліб», а саме «який?» Пасху. Отож, у реченні Пасху це і буде відокремлена прикладка. Або ж Борисфен, тобто Дніпро, згадано в багатьох давніх творах. У реченні, тобто Дніпро, і буде відокремленою прикладкою. Відокремлюватися можуть непоширені і поширені прикладки. Прикладку відокремлюють, якщо вона стосується: перше – власного імені і стоїть після нього. Наприклад, нехай почує вся земля про мужнього Франка Івана, сина Коваля. У даному реченні «сина Коваля» – відокремлена прикладка. Друге – якщо стосується власного імені і стоїть перед ним. Наприклад, тонкий знавець фольклору Максим Рильський записував і зберігав його для історії. У цьому реченні «тонкий знавець фольклору» і буде відокремленою прикладкою. Третє. Стосується загального іменника, стоїть після нього і є поширеною. Наприклад, мій син, грибок на двох тоненьких ніжках, у перший раз пішов сьогодні в школу. Отож, грибок на двох тоненьких ніжках і буде відокремленою прикладкою. І четверте, стосується особового займенника. Наприклад, щасливиця, я маю трохи неба. У цьому реченні щасливиця і буде відокремленою прикладкою. Завжди відокремлюють прикладки, виражені сполученням слова «чоловік», «дівчина», «хлопець», «дід», «людина» з іншими словами. Наприклад, немолодий чоловік, бригадир був неабияким майстром. У цьому реченні відокремленою прикладкою буде немолодий чоловік. Якщо прикладка стоїть перед пояснюваним словом і має тільки означальне значення, її не відокремлюють. Наприклад, директор школи Василь Іванович Рясний був радісним. У цьому реченні прикладка «директор школи». Прикладку, що приєднується сполучником «як», не відокремлюють. Така прикладка характеризує предмет з одного боку або має значення у ролі кого чи чого. Наприклад, весь світ знає Довженка як великого кінорежисера. Проте, таку прикладку відокремлюють, якщо вона вказує на причину того, що стверджується в реченні. Наприклад, як фольклорист Франко з палким інтересом ставився до народної творчості. Відокремлену прикладку виділяють комами. Наприклад, «і він устав на горах перед нами – наш Київ». У випадку, коли відокремленій прикладці надають особливого змісту і виділяють у вимові довгою паузою, її виділяють тире. Наприклад, «є у мене мати – Україна мила». Дякую за увагу. Бажаю усім легкого засвоєння нової теми. До нових зустрічей!